Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Криянова. Сьогодні будемо говорити про масштабний фестиваль гімнастики, який пройде у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії організатори фестивалю «Wellfest» Максим та Валерія Черниш. Вітаю вас. Доброго дня. Валерія, розкажіть, будь ласка, про цей фестиваль, яка його ідея та сама мета? Дякуємо за запрошення. Дуже приємно розказувати про наш проєкт. Наш фестиваль є таким яскравим заходом в світі повітряної гімнастики і взагалі спорту в Україні. Ми хочемо подарувати дітям яскраві емоції, створити таке ком'юніті, де вони могли обмінюватися досвідом, майстерністю, йти далі, розвиватися та трошки мотивувати їх не зупинятися і рухатись далі в цьому напрямку. Ось такі творчі, так, всі колаборації. От чи складно організовувати подібне, тим паче під час війни, і з якими викликами ви стикаєтесь? Звісно, дуже складно, бо є обставини, які від нас не залежать. Дуже важливо для нас було провести цей фестиваль, незважаючи, це вже не перший наш фестиваль. Минулого разу ми стикалися з бекаутами, цього разу ми стикаємось там з масованими обстрілами. Люди з різних регіонів хвилюються, переживають з приводу цього. Тому ми дбаємо не лише про організацію фестивалю, а ще й про такі заходи, як безпека. Тобто ми контролюємо сховище, в яке можна буде спуститися, чи воно достатньо містке, щоб вмістити наш потік людей. Піклуємось також, щоб в місці проведення були додаткові джерела енергії, якщо на випадок, якщо вимкнеться світло. Тобто, прям усі, якщо якісь альтернативні варіанти, все продумаємо. Також дуже важливо для нас було провести фестиваль саме у Дніпрі. Да, для нас дуже важливо в Дніпрі, тому що багато організаторів переїхали на захід України, роблять фестивалі і чемпіонати там. Там безпечніше з одного боку, але багато дітей, які з нашої області східної, в цілому України, не мають можливості туди поїхати. І тому для нас важливо було зробити саме в нашій області, щоб умовно Харків, Запоріжжя, Полтава і Нікополь до нас приїжджали і приймали участь, вибачаюсь, Миколаїв. От, у нас багато учасників саме з Східної України, і для нас це дуже приємно, тим, що ми робимо таке свято і радість дітям, які не мають там змоги поїхати кудись далеко від свого дому. І вони не так сильно, звісно, переживають, тому що у нас мало учасників заходу України, тому що всі вони переживають і їхати сюди бояться. Але багато учасників саме зі сходу, з центру України. Для нас це важливо, і ми не збираємося переносити ці змагання кудись далеко. От. І осередок повітряної гімнастики стався саме в Дніпрі. Дуже приємно це чути. Так, дійсно, Дніпрі Wellfest об'єднав різні куточки України, різні міста і навіть ті, яких постійно, можна сказати, лунають обстріли. От пані Валерія зазначила, що це вже не перший фестиваль. Максиме, згадайте, як прийшли минулі фестивалі, які були результати на них? Останній наш фестиваль став найбільшим в Україні серед повітряної гімнастики і серед фестивалів. Це велике досягнення. Взагалі у нас в тому році було більше 400 учасників за два фестивалі. Ми зібрали більше 30 тисяч на Збройні сили, на 783-ю бригаду охоронну. Ну і в цілому це такий благодійний захід, де можна донатити. Ми зараз збираємо для мінометників, які знаходяться на передовій. І я сподіваюся, що в цей раз ми зібремо ще більше коштів, допоможемо нашим збройним. Ну і закликаю всіх не припиняти донатити. Якщо не знаєте, куди, можете заходити на сторінку Wellfest і там зробити свій донат. Дуже багато учасників, ми не зупиняємося, створюємо інновації. І 400 учасників, 30 тисяч, більше сотні подарунків і дуже багато-багато відгуків, саме позитивних, ми отримали після перших двох фестивалів.
Так, саме про інновації я хотіла доповнити, що наш фестиваль був в минулому році, був тестовий. На ньому ми експериментували і впроваджували таку революційну систему організації і проведення. Була онлайн система оцінювання, тобто судді не витрачали багато паперу, часу і не робили це механічно, це було автоматизовано. Судді судили через свої девайси, батьки дивились таймінг, як він змінюється в телефоні, тобто все онлайн підлаштовувалось. Наприклад, почалась сирена, таймінг зразу зміщається на цей період сирени, не треба, як зазвичай це було, чиркати ручкою, бігати, що там, який номер, все дуже контрольовано. Ми провели цей тест, все пройшло дуже вдало, і наразі Максим, це інший проєкт з іншою командою, пропонує впроваджувати цю технологію для організаторів на інших фестивалях, інших спортах. Тобто ми би хотіли, щоб коли ми самі відчули, що таке бути організатором, ми захотіли трошки спростити цей процес поділитися таким лайфхаком з іншими. Так. От минулого року, ви зазначили, було 400, так? Понад 400 учасників. Цьогоріч скільки назбирали учасників вже? Так, минулого року 400 – це було за декілька фестивалів. Цього року тільки один цей фестиваль, який пройде 11-12 травня в два дні, зібрав понад 330 учасників. Тут представлені 7 областей України і, здається, понад 12 міст. 7 областей, я вважаю, це дуже велика цифра наразі, бо багато областей зараз тимчасово окуповані. Як вже зазначив Максим, Захід України наразі не приймає участь в змаганнях, але ми все одно стали найбільшим фестивалем за кількістю учасників серед повітряних дисциплін. Це свідчить про те, що ніщо не може зупинити дітей, наших людей займатися, тренуватися в будь-яких умовах, обставинах. У нас є учасники з Києва, Одеси, Миколаєва, Дніпра, Запоріжжя, Полтави і Харкова. Так. Харків також є. А от вікова категорія цих учасників? Пам'ятаємо, на минулому фестивалі найменші, здається, 2 рочки було. Наразі так само. Ми там точно не уточнювали. У нас категорія міні, це там від 3 до 6 років. Там багато конкуренції, тобто там така категорія велика. На повітряному гамаку, кільці, діти виступають там по 15 людей оцього віку. Тобто батьки і молоді зацікавлені в цьому спорті, ми бачимо в ньому таку перспективу, тому що багато батьків молодих віддають своїх маленьких дітей на повітряну гімнастику. Це і розтяжка, і грація, і щось незвичайне, нестандартне, як просто хореографія, наприклад. І, звісно, нам приємно, що батьки вкладають сили в своїх дітей, і вони вже виступають з самого маличку. Цей дорогоцінний досвід собі переймають з такого раннього віку. Цей фестиваль для участі лише дитячої вікової категорії, чи і дорослі можуть, молоде покоління? Так, у нас є категорія 18+, там теж є багато людей. Зазвичай це тренери, які хочуть надихнути своїм прикладом. Вони виступають в категоріях профі 18+, і далі. Також є багато новачків 18+, теж великі категорії. Нам це дуже приємно, що молоді дівчата вирішують теж обрати для себе такий спорт і проявити себе на фестивалі. Дякую. Пане Максиме, що у програмі, як усе відбуватиметься? Розкажіть, чим особливий буде і відрізняться цей фестиваль від попередніх? Ми ті організатори, які дуже переживаємо, щоб було дуже багато різних новинок. На кожний фестиваль ми робимо щось новеньке, і всі від нас вимагають це, питають, що цього разу. Цього разу у нас буде серед новинок це такі спеціальні монети, які діти зможуть після перемоги або після участі в нашому фестивалі обмінювати на певні подаруночки. Це можуть бути мерч певний, футболки, шопери і так далі. Це можуть бути солодощі і так далі. Це така класна система для них. Також в цей раз у нас буде великий ярмарок, на якому діти можуть спокійно
подивитися або придбати собі якісь солодощі, обмінятися там досвідом і так далі. І ми також закликаємо всі молоді бренди, хендмейд і так далі. Ми надаємо площадку там, де вони можуть себе проявити. І я думаю, що їм буде також цікаво. Якщо ви зацікавлені, можете нам до нас звернутися, ми з радістю вас прорекламуємо. От. Також в цей раз буде трошки по-іншому, у нас буде нагородження. Да, нагородження у нас буде в іншому місті, тому що багато охочих приймати участь в фестивалі. І ми будемо робити їм окреме нагородження. Паралельне з виступами. Паралельне, да. От. Багато нових спонсорів, дуже великих компаній, які нас підтримують, за що ми дякуємо. І вони надають подарунки дітям, і діти після нашого фестивалю дуже задоволені саме подаруночками. Вони радіють цьому, за що також дякуємо. От саме виступів скільки буде? Є такі учасники, які, можливо, кілька виступів, номерів готують? Які техніки будуть виконувати? Так, загалом 330 – це номерів. Так. У нас є сольні виступи, є дуетні. Тобто, наприклад, якісь учасниці можуть виступити сольно на одному снаряді, потім в дуеті на іншому. Або, наприклад, у нас всього 4 види снаряду – це повітряне кільце, гамак, полотно і оригінальний повітряний жанр. Це може щось бути незвичне. І учасниця може прийняти участь хоч в 4 категоріях. Йде розподіл за рівнем, ми вважаємо це зручно, тобто таймінг побудований таким чином, що спочатку виступають новачки, потім аматори, полупрофі і вже ввечері виступають професіонали наступного дня в неділю. І якщо, наприклад, учасниця виступає в новачках на всіх знарядах, то їй дуже зручно, вона приїхала, виступила на одному снаряді, трошки відпочила, нагородилась на другому снаряді і так от пройшов її день. А чи багато новачків цьогоріч? Минулого разу було більше. Ну, нам приємно це, що більше людей не бояться йти в вищі категорії. Для справедливого розподілу ми вводимо на фестивалі таку незвичайну систему – це заборонені елементи. Це для того, щоб учасник не занижав свою категорію. Тобто є певні обмеження програми, які можна виконувати, ну, елементів, які можна виконувати. І тренери знають, що ці елементи заборонені, учасник буде оштрафований і зразу йдуть в вищі категорії – в аматори, в профі, в полупрофі. Загалом наразі категорії приблизно однаково розподілені. Ну, все одно показує кількість учасників, що повітряна гімнастика у нас набирає дійсно обертів, всі цікавляться цим видом мистецтва і творчо розвиваються. Пане Максиме, от ви сказали про донати, зокрема, як саме будуть проходити збори цих донатів, і хто може долучитися і як? У нас буде окрема банка, і всі охочі, які хочуть подивитися на такі граціозні виступи дітей, особливо, якщо це професіонали, там є на що подивитися, вони можуть приходити, всі кошти, які вони залишать за вхідні квитки, від там 100 гривень і необмежено вверх, вони залишають всі ці 100%, ми прираховуємо на зараз мінометна бригада, а до цього 783-я бригада, і ми всі ці 100% будемо перераховувати. Також у нас відкрита в монобанку окрема банка, там, де ми збираємо кошти, і також всі 100% ми переведемо на Збройні Сили України. Ми заохочуємо донатити учасників і батьків. Наприклад, коли вони чекають нагородження, ми проводимо додаткову лотерею з подарунками і відмічаємо найбільший донат за день також окремим подарунком від фестивалю. Ось так. Хто буде і як оцінювати виступи учасників, розкажіть, будь ласка. Ми запросили кваліфікованих суддів, також з різних куточків України. Це з Одеси, з Києва, з Харкова. Ну, загалом, звідки і учасники, звідти і судді приїхали до нас. У нас цікава система, вона незмінна. Ми її впровадили на першому фестивалі, і нам вона сподобалась, як вона діє. Це подвоєна система оцінювання, тобто по 2 судді сидить на кожному протоколі.
І оцінюють дві судді артистизм, дві хореографію, дві техніку і дві штрафи. І потім оцінка просто середньоарифметична вираховується. Тобто ми так трошки знижуємо вірогідність людського фактору і помилки, бо ближче до вечора ми розуміємо, що у суддів замилюється око, вони можуть щось пропустити, а вдвох це не так. Справедливо так буде. От які нагороди і призи отримають переможці? От пан Максим зазначив, що понад 100 подарунків готуєте. От скільки буде взагалі визначено переможців і яких речей? Так, насправді значно більше подарунків. У нас десь 30 спонсорів, партнерів цьогоріч. Кожен з них надає подарунки для дітей. Ми всі їх роздаємо, віддаємо. У нас дивний фестиваль, тому що подарунки отримують всі. Тобто навіть якщо ти займаєш третє місце, ти отримуєш свій подарунок і свою медаль. Медаль отримують всі учасники, як і подарунки, подарунковий пакет. В подарунковому пакеті це подарунки від спонсорів, наш мерч, якісь подарунки від фестивалю. Кубок отримують тільки перші місця. І також в кожній категорії за віком і рівнем, і снарядом, ну, тобто в кожній категорії розділені, ми обираємо також учасника з найвищим балом, і він стає не просто переможцем з першим місцем, а абсолютним переможцем. І він отримує більший кубок, ну, таку абсолютний чемпіон зірочкою, ми так кажемо. Тобто перше місце, друге, третє за пороговим балом, який він набрав. Набрав, наприклад, 60 балів, став третє місце у нього, 75 – друге, там, 80 – перше. Тобто діти, буває таке часто, що коли з одної студії багато дітей в одній категорії, наприклад, вік такий, або просто популярний цей снаряд в студії, то вони змагаються між собою, виникає певна конкуренція. То у нас такого, це теж унеможливлюється, тому що у нас, ми не змагаємось з конкурентами, ми змагаємось самі з собою і набираємо найвищий бал, незалежно від інших учасників, цей бал буде оцінений конкретним місцем. От щодо подальшого творчого розвитку, що фестиваль взагалі дає учасникам? Чи простежували ви чиїсь творчі шляхи, долі тих переможців, які були, або просто учасники, які були на вашому фестивалі? Можливо, поділитися якоюсь історією успіху і подальших досягнень? Так, можливо, мені здається, ті, хто були на нашому фестивалі, вже ніколи його не забудуть і будуть продовжувати приймати в ньому участь. Наприклад, у нас є також така номінація, це коли ти займаєш, забираєш гран-прі, це найвищий бал фестивалю, його ми обираємо з профі і полупрофі. Коли ти забираєш гран-прі, ми також даруємо грошову винагороду учасниці. Отримати грошову винагороду для дитини – це дуже, ну, це навіть інше почуття, ніж просто подарунок, тому що вона може сама їм розпорядитись. І учасниці, які отримали минулого разу грошову винагороду, витратили її, подавши внесок на наступний фестиваль. Ось так. Так. З користю просто влилися в свій творчий шлях і подальші досягнення. Анонсуйте, будь ласка, наостанок, коли та де відбувається фестиваль, кого на нього запрошуєте, як можна до нього долучитись? 11-12 травня, аерокосмічний центр на Гагаріна 26. Всіх запрошуємо, тому що це дійсно дуже велике свято. Це найбільший фестиваль в Україні, найкрутіший фестиваль в Україні, найбільші подарунки всі діти отримують, незважаючи на яке місце ви займете. Я думаю, що цей фестиваль і справедливий, ви отримуєте оцінки по ділу, тому що немає помилок, все чітко, все швидко, таймінг зручний, і я думаю, що всі можуть приєднатися, учасники. А також хочемо запросити всіх дніпрян подивитися на це красиве шоу, яке буде відбуватися в цю суботу і неділю, задонатити кошти, навіть якщо ви не прийдете, просто задонатити, ми всі 100% передамо на мінометну бригаду і будемо всіх раді бачити на нашому фестивалі «Велфест». Пані Валерія, ваші побажання, рекомендації учасникам наостанок? Я бажаю учасникам отримувати задоволення від процесу, відчути себе зіркою справжньою на сцені, ніколи не втрачати цей запал, цей вогонь в очах, який ми бачимо на цій сцені. Вірити в свої сили, знати, що тобі все вдасться, ну і не хвилюватися.
Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про наймасштабніший фестиваль гімнастики, який пройде у Дніпрі. В гостях нашої студії були організатори фестивалю WellFest Максим та Валерія Черниш. Дякую, що завітали. Бажаємо перемоги найкращим. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook open.tv/відкритий та читайте на сайті open.tv. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.